Люди з інвалідністю часто мають обмежений доступ навіть до базових речей. Саме тому наш фонд спільно з партнером Оксфам передав 370 гігієнічних наборів у 5 громад Харківщини – Малу Данилівку, Черкаську Лозову, Циркуни, Есхар і село Прилісне Чугуївського району. У кожному наборі усе необхідне для щоденного піклування про себе. Це засоби гігієни, побутова хімія, підгузки для дорослих. Це не просто набір речей, це жест підтримки, що має значення. Дякуємо кожному, хто долучається до добра.